Цього тижня у Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького відбулося урочисте вручення дипломів магістра черговим випускникам. Першим до присутніх звернувся виконуючий обов'язки ректора вищого навчального закладу Анатолій Солоненко. Він побажав дипломованим фахівцям нових звершень та подальших успіхів на професійній ниві. Впевнений у тому, що отримані знання в університеті дають вам змогу знайти гідне місце у сфері вибраної вами професії і бути на висоті сучасних умов. Тож пронесіть гордо через весь свій життєвий і професійний шлях статус випускника Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, прославляючи свою рідну альма-матер славетними вчинками та корисними справами. В цей урочистий день безліч слів пролунало на адресу викладачів університету. Випускники магістратури стверджували, що їх наставники ділилися з магістрантами під час навчання не тільки знаннями, а часткою своєї душі. Я вдячна долі, що мала змогу навчатися саме у Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького. Я вдячна долі, що мала змогу навчатися у таких висококваліфікованих фахівців, якими пишається не тільки університет, а й люди за його межами. Нехай добро посіяне, розквітне і дасть плоди у молодих серцях. Нехай ніколи не забракне світла, яким ви освітлюєте нас. Дорогі магістранти, я бажаю кожному із вас знайти себе у своєму житті. Нехай перешкоди, які зустрічаються у вас на вашому шляху, лише загартовують і допомагають йти тільки вперед. Із видатною подією новий загін високодосвідчених педагогів також привітав голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул. Я поздравляю всіх вас з знаменательним событием. Это событие действительно знаменательное. Я желаю нашим магистрам, нашим новым магистрам новых задач, новых целей. Я ни на секунду не сомневаюсь, что та база, тот базис, те знания, которые вы здесь получили, которые вам со всей душой, со всей любовью дали ваши любимые педагоги, послужат хорошим трамплином, хорошей основой для ваших новых достижений, ваших новых свершений. Я ни на секунду не сомневаюсь, что ректорату, педагогическому составу никогда не будет стыдно, а наоборот, они будут гордиться вашими успехами, вашими достижениями. Всього дипломи магістрів отримали 246 випускників, з них 54 з відзнакою.